Доброго ранку. На каналі ЮА Житомир випуск новин у студії Леонід Харшан. За минулу добу на території області підрозділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій зареєстровано одну пожежу. Постраждалих немає. Також працівники ДСНС надали допомогу двом людям та виявили два вибухонебезпечні снаряди часів Другої світової війни. У Корольовському районному суді міста Житомира сьогодні розглянуть справу Олексія Кенка, який підозрюється у викраденні частини штучного покриття із спортмайданчика Житомирського екологічного ліцею номер 24. Нагадаю, це трапилось у ніч на 2 червня цього року. Перше засідання суду відбулося 19 липня. Заслухавши справу обвинуваченого Олексія Кенка, суддя Людмила Шимон повідомила, що суд переноситься. Обвинуваченому та потерпілим радить підготуватися до наступного засідання. Судове засідання викликати прокурора, представника потерпілого, обвинуваченого, свідків згідно реєстру. Крім того, представнику персоналу органу пробації доручити скласти досудову доповідь щодо обвинуваченого. Обвинувачений, суд роз'яснює вам, що вам надається можливість брати участь у підготовці даної досудової доповіді. Год, два, три може бути. Ви готові до цього? Мені вже нема куди діватися від цього. Так воно і буде. Навіть я ж кажу, навіть якщо я відшкодую ці збитки, то вирок все одно буде такий. Всіх буду думати. Ніколи не буду таке робити вже взагалі. Батьки вимагають, щоб він відновив повністю полосу. Ця полоса десь 130 чимсь тисяч стоїть. І як моральне відшкодування моральної шкоди, щоб встановив нам відеокамери спостереження за майданчиком. Ось так. Він, в принципі, погоджується, але далі оцих слів нічого не йде. Нагадаємо, що в ніч на 2 червня було викрадено 40 квадратних метрів бельгійського штучного покриття з футбольного поля, яке зробили рік тому у рамках проєкту бюджету участі. Вони ломами навантажили і відкрили. Ну, це було відкрито. Ну, спочатку вони почали пробувати рвати, видно, їм треба був великий кусок. Ну, вони почали звідси, бачать, що тут, де біла лінія, це вже вставки йдуть. Вони витягнули, видно, раз, порвали, що це такі шматки повністю мали. Потім перейшли сюди, у цю доріжку, повністю метрів 8, оце підірвали ж туди до кінця. Ну, бачать, щось їм не влаштовували. То вони пішли туди далі, к центру, якраз від центру, там іде теж вставочка, іде вставочка. Оце вони тут під, тут добре, вона йде, тому що тут наклеєна, легко знімається, клей підірвали, і до центру сюди. А тут вже треба було ножом різати. Оце вони оце смотали його. Ну я думаю, це чека 4 не менше було, бо це так воно не дуже легке. Репортаж про сьогоднішнє засідання суду дивіться у вечірніх випусках новин на нашому телеканалі. За минулу добу у Житомирі народилися 20 дітей, з них 6 хлопчиків та 14 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 2 хлопчиків та 4 дівчаток, а у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилися 4 хлопчиків та 10 дівчаток. На завершення прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі хмарна погода з проясненням. Вдень та ввечері очікується дощ. Температура повітря становитиме 21-22 градуси. Зараз у Житомирі плюс 5. Наступний випуск новин на каналі ЮА Житомир о 13:30. Я передаю слово ведучим ранкового шоу.